На минулому тижні Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення про збільшення фінансування оборонного блоку, вже зміни до бюджету вже в цьому році. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ми фактично зараз зробили контрактну армію, було трошки перевищення чисельності, і на сьогоднішній день виник у багатьох структурах, Збройних силах, прикордонників дефіцит грошового утримання. Хотів би ще раз звернути увагу, що гроші, які буде вносити Кабінет міністрів згідно рішення РНБО, це виключно на грошове утримання. Колись Наполеон сказав, що народ, який не бажає кормити свою армію, буде кормити чужу. Я звертаюсь до всіх глядачів, до всіх представників Збройних сил, до всіх нас. В четвер ми побачимо, хто справжній патріот, а хто бажає кормити чужу армію. Також, користуючись нагодою, хочу звернутися до прем'єр-міністра Гройсмана з наступною проблемою. Ну, всім відомо, що завдяки корупційній та антидержавній політиці ми в цьому році не прийняли закон про спецконфіскацію і цим самим зірвали практично державне оборонне замовлення. Як один із виходів цієї ситуації, згідно бюджету на цей рік, ми можемо надавати державні гарантії державним підприємствам Міноборони для хоча б часткової компенсації оцієї проблеми. Сьогоднішній день, не дивлячись на те, що Верховна Рада і бюджетний комітет, хотілося б окремо подякувати, повністю виконали свою функцію, Кабінет міністрів, Міністерство фінансів не вирішує ці проблеми. І я звертаюсь до Гройсмана Володимира Борисовича, тільки його термінове втручання зможе врегулювати ситуацію і хоч на якихось там 20-30% дати нам можливість виконати державне оборонне замовлення.